Для того, щоб завантажити елемент файл на курс у систему електронного навчання Moodle, вам необхідно клікнути на «Редагувати». Файл ми додаємо до теми 3. Додати діяльність або ресурс. Прогортуємо донизу. Клікаємо на файл і додати. У полі назва вказуємо назву файлу, в даному випадку це презентація до лекції. Опис не є обов'язковим. Клікаємо на стрілку, вибрати файл, відкрити, завантажити цей файл. Прогортуємо донизу, зберегти і повернутися до курсу. Як ми бачимо, файл зберігся в темі 3.